Новий транспортний конкурс, де буде визначено перевізників на міські та приміські маршрути, проведуть на початку березня, повідомили в міськраді. На сьогодні термін дії договорів закінчився у понад 30 перевізників. Виносяться всі маршрути, по яким закінчується договор на перевезення з перевізниками, і виносяться вимоги на кожний, практично на кожний маршрут до автобусів, щоб пасажира міськість була або від 23 і певна кількість на цей маршрут, або від 40. Тобто розширюються конкурентні можливості для перевізників. І, як уже міський голова зазначав, ми запрошуємо всіх перевізників максимально не тільки з нашого міста, але й з інших міст, які мають відповідні транспортні засоби. Вимоги до перевізників обговорили на засіданні виконавчого комітету. Пропозиції внесли до рішення про проведення конкурсу. Ми вже балакали про це, але ми знову це питання піднімаємо. Це проведення дезінфекції та поточного прибирання в салонах наших перевізників. Слушна пропозиція. Окрім цього, зазначили, у відділі транспорту буде враховано наявність двигуна Євро-3 та пристосованість машин для людей з інвалідністю. Вимога Євро-3, вона враховується при нарахуванні балів за предоставлені транспортні засоби на конкурс. І по транспортним засобам для осіб з інвалідністю встановлена вимога до 50% від загальної кількості на маршруті, але не менше, ніж одна єдиниця, щоб працювала на маршруті. Це такі вимоги, це такі зміни до умов проведення конкурсу. Із термінами проведення конкурсу остаточно визначиться на наступному тижні. Тоня Борзеленко і Володимир Сурков, АТВ.